Доброго вечора. Значить, насос ваш відносно живий. Тут де щось царапнуло, але це не критично. Ідеально. Поршні ідеал. Поршні ідеал, тут трошечки є, але це незначно. Резинку зняв, показую гідроголову. Гідроголова. Датчик температури. Опа. Опа. Причина в гидроголові. Форси я ваші перевірю, але причина — недостатньо накачувала плунжерна пара. Ціна такої пари 220 євро, але я їх реставрую і з Божою помощю роблю. Нумерація гідроголови така сама, як на Мондео 3. Але покажу зараз, в чому різниця насоса самого. Значить, кому потрібен номер? 1S4Q9B395 Болгарія, БГ. Борис Григорій на англійський. Або R904-4Z016A. Це 1.8 TDCi, Ford Transit Connect, Ford Focus, перший. І номер валу. Номер валу, от бачите, стрілочка така. 534А – це номер валу. Діло в тому, що вал цей, він не так зроблений, як на Мондео, там підшипник змазується від мотору. Тут все змащується в соляркою. І там просто з торця стоїть сальник і все. Оце його номер вала цей. Все, всім добра. Так, а моєго товариша звати Костя. Костянтин Ігорович, я причину знайшов. Добра, хай Бог береже. Привіт з Одеси.